сьогодні рибалка буде на отакі от приманки. У мене є декілька кольорів. Це передсерійна, ну як уже не передсерійна, вже серійна версія шайнера. Приманка оприблена, працює гарно, тому продовжується їх тестування. Завжди можна щось доопрацювати в процесі, але вже можна буде замовляти на сайті. Тому сьогодні в мене ціль половити от на такі шайнери. От спробувати піймати на платній водоймі. Тут не багато щуки, але в принципі щука є достойна. Там і кілограм, 2, 3, 5 ловлять, навіть 7 були випадки ловили. Тому зараз от така от резина. Тому не переключайтеся, дивіться, що з цього вийде. Ну, до речі, палка до 22 грамів, приманка 37 грам без оснастки. Тобто десь в 2 рази перевищення йде по тесту палки. Но я буду не сильними забросами кидати, тому це не страшно абсолютно. От приманка от улітає далеко, от перший закид. І медленно-медленно проводка. Вона без загрузки, тому не потрібно спішити. І в принципі ловля на бікбейти — це завжди рівномірна в основному проводка. Вон там в далечині щось вийшло за мальком. Пару секунд даю приманці заглибитися і в принципі продовжую проводку. Приманка такого розміру, що навіть мальок, бачите, втікає від неї. Ну що, тепер варто спробувати темний колір. У мене є машинне масло, зараз спробую його. Ну що, крупною резиною покидав, зараз ще 5 дюймів спробую на цій точці. Тут мілко, можливо, крупняка просто немає. Але на кожній точці буду кидати конкретно здорові приманки спочатку. Thank you.
змінити колір. Це відбувається дуже швидко. Приманці кожний є вкрутишний, вкручений. Просто беремо іншу приманку, монтаж залишається той же, не забуваємо закривати застіжку. Може бути халепа на льовочці. Стараємося монтувати рівно, щоб приманку не завалювало, адже гачки великі і гра приманки може збиватися. Також той, який йде в хвосту, у мене чуть-чуть задовгий, але в принципі я задоволений грою приманки, тому не буду змінювати нічого. Отакий от колір називається в нас White Silver Electric, там така прозора бльостка голографічна. От. Приманка грає суперски, тому зараз на неї втрощим щуку. Но це не точно. Так, ну що, бікбейтами вкидав, треба чуть-чуть дрібніші приманки спробувати, щось типу 4,8 хочу фатіка покидати. От, можливо, на нього буде краще відгукуватися. Та рибка на сьогодні. І, ви не повірите, хочу вмикнути камеру зараз. От така от щукочка. От бачите, риба була неактивна, я поставив. Опа. Ну що, дивіться, мохната наживка спрацювала. От. Поверну трішечки сюди. І от фатік 3,8. От. Дивіться, за краєчок, з-під камешів. Скільки вже обкидав, не хотіло, а от мохната наживочка, як завжди, виручила. Тому декілька фото і будемо відпускати таку рибку. Перша на сьогодні є, були лише тички. Но підібрав, здається, ключик. Ну що, не зовсім засняв виважування, тому зазніму відпускання. Ну ось, відпустив рибку. От така от комбінація мохнатки і фатіка 3,8 на джиголівці 5 грамів сьогодні спрацювала. Покльовки є здаліка, але я не можу підібрати поки те, що вона хотіла. І от на такий монтажик спрацювала, он там з-під камишика. От продовжую ловити і знімаю для вас. Ну що, друзі, переміщаюсь, уже третя точка, на другій піймав щуку, зараз йдемо от ще на одну точечку пошука щуки, от на оце от таке мохнатка плюс патік 3,8 вдалося піймати першу. Рибка тюкає, але не зовсім активна, тому я переміщаюсь і шукаю її. Стоїть от фет з мохначкою, на нього вже була піймана щука, там сторіс я виставляв, що є. От. До речі, непогано працює, 5 грамів джиголовка, із мохначкою вона трохи завісає краще. От. Ну і колір прикольний, мені подобається. О, знайшов приманочку. Вага на 2,8, що саме, на 2,8 шайнер чи фатік? Зараз от мене були отут покльовки минулого разу на цю приманочку. Шайнер Acid Violet. Щоб далі кидати, я ставлю 7 грамів. От сімірочка. Ну зараз зміню
поставлю 4. Он, бачите, де щука? Он там тільки що за мальком вийшла. Є, бачили? Є. Опа. Ну що, друзі? Рибка є. Називається «Атакувала» і в прямому ефірі спіймали. Опа. Все чітко, все надійно. Да, комусь повезло, хтось попав відразу на рибу, а багато хто уйшов з ефіру без риби. Ну, невеличка така. Ну, приємно. Ну, вона тут от... От там вона атакувала і недалеко вона уйшла. Ну, да, ну, правда, це не асідгін, але почти, зараховано, як то кажуть. Так, якось треба її відчепити. Оба, так, з'їхала. Риба ще тут. Так, знайшов свою рукавицю, будемо відчіпляти щучку. Оба, так. Опа, приманка от, риба, риба от. Що, будемо відпускати? Так, не стати на спініл. Ну, з вас по лайку, як мінімум. Продовжуємо на шайнера нашого ловити. Зараз зміню локацію на більш перспективну. А ви можете поки запитувати, що вас цікавить. Як вам така стежинка? А тут, мабуть, хтось свою ногу оставив. Хто вгадає, що за зелена будка? Все гниле. Саме головне не впасти в воду. Рибалка в таких от, можна сказати, складних умовах. Опа. О, дивіться, який прекрасний залив. Ну і що, тільки зайшов, було дві риби. Одна була не в ефірі, а одна була прямо в прямому ефірі рибка. Запис викладу, так що можна буде подивитися, покльовочка була прикольна. Аба! Блін, бачили? Покльовка, от і
От і покльовка стягнула. Ну, видно, не крупна, ось до недалечко взяла. Є, є, друзі. Є. Ви бачили? От і риба, хто дочекався. Опа. От рибка. І знову шайнер. Знову шайнер. От така от рибочка. От. Ну. Красава, да? Ну все, по лайку. Як вам така рибка? Хто бачив покльовку в прямому ефірі, з вас по лайку. Друга риба. Друга рибка на той же шайнер. Невеличка, але в таку погоду це приємно. Бачите, її хтось уже ловив. Приманка шайнер Acid Green. А? Відпускаємо рибку. Опа. Опа, знову була покльовочка, бачили?